Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від фірми «Семініс». На оригінальній упаковці фірми «Семініс» має бути зазначено логотип компанії, фото даного гібриду, в даному випадку це капуста «Зеніт F1». Прописано має бути назва культури, також кількість насіння в упаковці та фракція. З іншої сторони упаковки зазначено номер партії, кінцевий термін придатності та детальна інформація щодо того, чим оброблене насіння. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.